Перша ліга з баскетболу крокує містами країни. Так, її чвертьфінал дійшов до Кам'янця-Подільського. У рідних стінах баскетболісти «Дідібао» приймали запорізького «Металурга». Попередньо у 1-8 кам'янчани переграли Чернігів, а Запоріжжя – Маріуполь. Ми чекали від Запоріжжя гарної гри. Це дублюючий склад суперліги. Вони всі хлопці зіграні, вони кожен день тренуються, і з ними буде важко грати. Ну, як чекали, так і вийшло. До протистояння у Кам'янці-Подільському готувалися не тільки місцеві баскетболісти. Так, запорізький «Металург» ледь не під лупу роздивлявся кожного з гравців «Дідібао». Розбирали кожного ігрока, знаємо, що команда б'є, кожен ігрок може бросити. Тобто ми дуже серйозно настраювалися на цю гру, ми не думали, що цей суперник буде, що ми спокійно його пройдемо. І плюс ко всьому, що наша пара, я вважаю, найбільш сильна в 1-4 в даний момент, тобто найрівні команди. А тому гра вже з перших секунд обіцяла бути цікавою та напруженою. Стартовий ривок у протистоянні взяли кам'янчани та навіть вберегли перевагу у 14 очків після першої половини матчу. Третю чверть гравці «Дідібао», м'яко кажучи, провалили, у четвертій зібралися та таки показали «Металургу», хто в домі господар. Зробити це, кажуть кам'янчани, було непросто. По-перше, «Металург» насправді потужна команда. По-друге, має те, чого бракує «Дідібао» – умови для спільних тренувань. Я знаю цих хлопців, тому що деякі з них були під командами суперліги Запоріжжя. Хороша команда, видно, що вони зіграні, тренуються разом. В цьому їхня, напевно, перевага над нами, тому що, на жаль, у нас немає можливості разом тренуватися. Другий поєдинок «Дідібао» та «Металурга» пройшов у Запоріжжі. Його виграли «Металурги». Тепер, аби визначити долю півфіналу, командам доведеться провести ще один матч. Щасливу перепустку вони розіграють 20 квітня. У п'ятницю прийматиме вирішальну гру місто Кам'янець-Подільський. Тетяна Кукуріка, Олександр Галян, головні новини Хмельниччини.